На минулому тижні відбулася одна непересічна подія в Україні – це Київський міжнародний економічний форум. Шостий раз він уже пройшов, і він має свої особливості, має і свої спільні риси з тими форумами, які проходили в попередні роки. Перш за все, вже стало очевидно, що цей форум є самим головним економічним майданчиком України. І це те, що відрізняє його від попередніх форумів, тому що в попередні роки ще було змагання, і різні майданчики претендували на це звання. Друге, чим відрізняється цей форум, це те, що було дуже багато бізнесменів, експертів, науковців, магістрів, студентів, послів. Цей форум одночасно прийняв і президента, і прем'єр-міністра України, ну і також було багато урядовців. І це друга особливість, але не в порівнянні з іншими форумами, а саме у порівнянні самого КМЕФу з самим собою у попередні роки, оскільки ця платформа була певним чином експертною, бізнесовою, інвестиційною, але вона не ставала урядовою. В цьому році вона стала вже повноцінною і урядовою платформою. І ще особливостями цього форуму є те, що можна, якщо в минулі роки я говорив про те, що КМЕФ просуває перемогу над неолібералізмом, над старою, заскорузлою, архаїчною теорією, яка до цього часу використовується в Україні і вже давно не використовується в розвинутих країнах, то в цьому році можна сказати такий факт, що після форуму відразу на наступний день відбувся з'їзд правлячої партії «Слуга народу». І на цьому з'їзді було заявлено, що правляча партія офіційно відмовляється від теорії неолібералізму як бази для економічної політики. Я вважаю, що в цьому є визначна заслуга також Київського міжнародного економічного форуму, команди тих експертів, які долучаються до цього форуму вже 6 років. Якщо в лютому місяці 2019 року перед початком президентської кампанії я давав аналітику про те, скільки неолібералів у тоді існуючому парламенті і скільки буде в новому парламенті, то події відбуваються дуже динамічно. Спочатку я навіть не публікував аналітику, оскільки важко було взагалі зрозуміти, що відбувається після парламентських виборів 2019 року. Оскільки раніше я передбачав, що відмова від неоліберальної доктрини відбудеться приблизно у половини народних депутатів, які будуть обрані в наступному скликанні. Сталося так, що цю неоліберальну доктрину прийняло 70% парламенту. Відповідно, мої прогнози були абсолютно неадекватними, і партія «Слуга народу», якби не пропонуючи в своїй програмі неоліберальної позиції, все ж таки риторично говорила про те, що це є. І тепер раптом 10 листопада, велике свято на нашій вулиці, правляча партія оголошує, що вона відмовляється від цієї доктрини. Яку доктрину буде прийнято? Поки що ми бачимо, що напрямок соціал-демократія. Там голова партії, новий обраний, сказав, що це буде соціалізм. Ну, соціалізму не існує вже давно як доктрини,
якщо брати досвід розвинутих європейських країн, то це соціал-демократія, яка також перебуває близько до ордолібералізму. Це, скажімо, економічна платформа, яка передбачає, скажімо так, ринкову економіку із людським обличчям. Тому це перша особливість і перемога Київського міжнародного економічного форуму 2019 року. Друга особливість полягає в тому, що цей форум був уже реально, а не теоретично, заточений досить сильно на інновації. І фактично таким флагманським проєктом, який весь час згадувався на цьому форумі, це був майданчик Unit City в місті Києві. І фактично організаторам вдалося показати не тільки, скажімо, якихось експертів чи послів, які розмірковують про створення екосистеми інновацій десь у якихось розвинутих країнах, але й запропонувати лендінг для цих ідей. І цим лендінгом виявився майданчик Unit City. Так що КМЕФ пройшов дуже успішно, можна сказати, фантастично. Тобто він досягнув своїх цілей, які зазначені у його програмних продуктах у, скажімо, у економічних дискусіях, і він також досяг великого успіху у інструментарії. Тобто екосистема інновацій була запропонована і в теоретичному обговоренні, і в практичному втіленні. Запрошення інвесторів було саме на якусь конкретну площадку, на конкретний майданчик, чого дуже часто не вистачає інвестиційним форумам в Україні. Вони проходять з великою кількістю закликів, нехай інвестори приходять, але за цими закликами в Україні дуже часто не стоять гарні, якісно підготовлені проекти.